Шанті та Дінкара до Миколаївського зоопарку привезли з Угорщини восени минулого року. Снідають слони сіном, яке підвішене у корзинці на рівні вище за зріст тварин. Так само годуються Логан та Нуру – жирафи, які також восени оселились тут. Це більш природно слонам їсти зверху, нібито з крони дерев, аніж землі. І це займає тварину, тобто, як я вже казала, вона не стогами сіно поїдає, а виймає частково хоботом, більш це займає, тому що вони мають витрачати більше свого часу вільного на пошук їжі, а не просто їсти. Це викликає стереотипову поведінку у тварин. До нового способу годування ще призвичаються і тварини, і працівники зоопарку. Наші, як кажуть, колишнього Радянського Союзу зоопарки, доволі повільно до цього приходять щодо незвичних годівниць для тварин, тому що за кордоном ця наука вже з 70-х років, вона їм відома, і тільки декілька книжок були перекладені нашими асоціаціями зоопарків, були перекладені російською або там іноді зараз українською мовою, щоб нашим спеціалістам було більш доступна ця інформація. Збагачують середовище тварин також іграшками. Основною метою збагачення середовища тварин є не просто надати іграшки і якихось там інвентар, щоб вони гралися. Це для того, щоб тварина могла проявити свої природні здібності в умовах неволі. Тобто, якщо вона шукала їжу, щоб вона була активною. Наша державна служба надзвичайних ситуацій надала пожежні рукава, шланги, з яких ми потім вже у приматів можна сплести гамаки, ліани. На період карантину всі тварини забезпечені кормом. У зоопарку триває постійна робота. Фарбують лавки, розсаджують рослини. Але, говорить Катерина Белікова, сумують за відвідувачами. Тиша трошки пригнічує на працівників, тому що це дуже незвично. Ми працюємо без вихідних, у нас такого ще нікого не було, немає взагалі відвідувачів. І ми всі дуже розсереджені по території, ми намагаємось не збиратися купами, як то має бути зараз. На тваринах, як ми бачимо, деякі спокійніше себе поводять, щодо розмноження також, але якогось стресу, наприклад, від напливу відвідувачів, тварини вже звикли. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.